Зараз з нами на зв'язку Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пане Михайло, у зв'язку з тим, що певні зміни, вітаємо вас, в оплаті праці державних службовців, і ми щойно говорили з Авдіївською військовою адміністрацією, скажіть, будь ласка, а на зараз у нас державних службовців, як таких в цілому по Україні, ось таке узагальнення, їх хіба всіх вистачає? І наскільки на зараз... Хоча слово, напевне, буде недоречне, популярною є ця посада державного службовця, зважаючи на те, що Херсон, Миколаїв, міста, які постійно обстрілюються, кажуть, нам потрібні люди на державну службу. Ну, насправді, вітаю всіх, шановні колеги. Насправді, державна служба на сьогодні, на жаль, не є такою популярною, якою б вона повинна бути. Бо всіх європейських цивілізованих державах державні посади – це те, до чого, про що мріють багато молодих людей, які здійснюють своє навчання. Через те завдання держави, влади, щоб посадовці, обіймаючи посади, були відповідальними, а з іншого боку це було високо оплачувана або достойно оплачувана заробітна плата. До цього часу, до січня, формула була дуже цікавою, тобто мінімальний посадовий оклад на державній службі був два мінімальних прожиткових рівні. Тобто на сьогоднішній день це більше 5 тисяч гривень. Зараз Кабінет міністрів, державна служба ініціювала, вони переглянули посадові оклади. І на сьогоднішній день, як на мене, це більш справедлива формула, що посадовий оклад не може бути менше, ніж мінімальна зарплата. З 1 січня це 7100 гривень, вами було вже озвучено, а з 1 квітня 8000 гривень. І далі, в залежності від роботи, до 30% може бути премія. На сьогодні, верніше, до сьогодні існувала формула, коли премія могла становити 300-350%. І це виглядало ненормально. Завдання реформи оплати праці державних службовців – це насамперед соціальна справедливість і стимул якісніше працювати, тоді може бути вища зарплата. Якщо говорити на загал, то реформа не завершена державної служби, в тому числі і оплати праці. Я думаю, що вона може бути завершена вже після нашої перемоги, коли державний службовець, представляючи інтереси влади і держави в цілому, буде мати достойну оплату. Поки що кількість вакансій говорить про те, що державна служба ще не є тим популярним місцем праці, яке насправді існує в інших державах. А як тоді популяризувати, на вашу думку, адже зараз від рішень посадовців залежить життя і долі багатьох, особливо внутрішньопереміщених осіб. І, в принципі, на частину посадовців, представників держави лягає якраз адаптація тих, хто повернувся з зони бойових дій. Як же ж тоді знайти ефективних, мотивованих і ще й соціальну рівність зберігати? Ну, я насправді тут надзвичайно складне комплексне питання. Це перше – рівень відповідальності. Наступне – це рівень повноважень. Це теж важливо. І третє – це, звичайно, оплата праці і інші стимули. Тут потрібно думати не тільки про фінансове, матеріально-фінансове забезпечення, а потрібно думати про інші стимули, такі як майбутнє отримання житла на пільгових умовах. І це повинно також дбати держава. Ріст кар'єрний, і це також має бути стимулом. До речі, в проєкті закону про мобілізацію там говориться про те, щоб на державну службу в майбутньому, після нашої перемоги, могли йти працювати ті особи і мали перевагу, які є учасниками бойових дій. І це наша реальність, що в майбутньому саме ті люди, які мають бойовий досвід, які ціною свого здоров'я захищали цілісність нашої держави, вони матимуть моральне право творити державну політику.
Через те держава має дбати про цих людей. І оцей комплекс заходів – це створення умов, повноважень, відповідальність і, звичайно, матеріально-технічне і побутове забезпечення державних службовців. Це, звичайно, майбутнє. А сьогодні завдання влади, щоб стримати тих людей, які працюють за мізерну зарплату, представляючи державу, але і підвищити їхню відповідальність шляхом перспектив на тій чи іншій посаді, для того, як ви сказали, бо покладається на їх обов'язки велика відповідальність. Це і розміщення внутрішньо переміщених, це завдання і стимулювання повернення громадян, які є за межами держави, а це приблизно 8 мільйонів людей. Створення робочих місць – це теж завдання держави. Ну і класифікація, хто є державними службовцями, а хто є чиновниками, тому що не всі ті, які сьогодні представляють державу, вони мають статус державного службовця. Пане Михайле, а ви сказали, дійсно, реформа, ця реформа триває. Давайте поговоримо про забезпечення, яке держава зараз гарантує. Нагадаємо, що це підвищення мінімальної заробітної плати і мінімальної пенсії. 7100 і 2361 гривня відповідно. Ну, ми ж розуміємо, що, наприклад, мінімальна пенсія менше 100 доларів за нинішнім курсом, це взагалі дуже складно прожити пенсіонерові, особливо сплачуючи комунальні послуги і займаючись своїм здоров'ям, чи підтримуючи своє здоров'я, купуючи ліки. Що робити в цьому випадку? Тому що це теж, з одного боку, роздоріжжя. Ну, тобто, в держави немає коштів для підвищення пенсії, але і гривня девальвує, відповідно, купівельна спроможність. Навіть за пенсією, яка була 2-3 роки тому, вона теж суттєво впала. Так, тому що купівельна спроможність громадян падає, а інфляція зростає. До речі, підвищення прожиткового мінімуму, і це була позиція депутатів Верховної Ради, вона, наскільки вдалося підняти, це приблизно десь на рівень інфляції. І дуже важливо, щоб вдалося в березні провести індексацію пенсій, насамперед тих пенсіонерів, які отримують мінімальну або середню пенсію по державі. Насправді, сьогодні виклики перед державою, і я впевнений, що ми підемо шляхом створення третього рівня пенсійної системи. Тобто сьогодні ми маємо солідарну, запроваджується ще накопичувальна і страхова пенсія. Тобто дуже важливо, щоб ці показники, тобто реформа соціального пенсійного забезпечення, відбулася. Поки що про неї складно говорити, бо немає основного чинника. Будь-яка реформа пенсійного забезпечення має відбуватись при зростанні економічних показників, при додатковому створенні робочих місць, про яке говорилося ще до широкомасштабної війни. Війна змінила обставини, але не зняла відповідальність з влади, насамперед з уряду, щодо розвитку економіки, створення нових робочих місць. Тоді можна говорити і про реформу пенсійного забезпечення. Я цілком з вами погоджуюсь, що за 2300 гривень неможливо прожити особі, яка втратила свою працездатність і все життя працювала на державу. Але це той мінімум, який сьогодні держава може виділити в цей непростий період. Перша, нагадаю, графа видатків – це сектор оборони, друга – це соціальна сфера. Ну, і радує важливо, що щоб в цей період держава змогла виконати свої зобов'язання і вчасно сплачувала пенсійні і інші соціальні виплати. Пане Михайло, ну, тішить той факт, що якраз соціальна сфера – це захищені статті видатків державного бюджету, так. Тобто вони будуть гарантовані хоч і на недостатньому рівні, про що ми з вами щойно говорили. Дякуємо вам, що долучились до ефіру. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Верховної Ради України, долучався до нашого ефіру.